мабуть, всюди найгірші. У всьому Хмельницькому немає... Не можете конкретне місце, там є визначення. Саме найгірше, мабуть, траса, та, що біля від автовокзалу номер 1 на Тернополі. Це, мабуть, найгірше. У Хмельницькому вже не так давно, найгірші дороги не сказати важко, і це вулиці. Я, наприклад, на вулиці Залізняка, десь від Гарназа, на початку, і так давно вмирає Чергіна, це було доволі погано, вже давно. На початку травня це почали ремонтувати, і ну, так нормально не зробили. Нам навіть було тільки залишатися. Ремонтувати ні, зразу треба капітальні дороги зробити. От тоді буде, да. А так, це раз, тобто це місто, куди ми глянь, чи дороги кепські, погані, а це економіка. Я просто їжджу по місту, я не можу сказати, де найгірше. Не можу місто. Бо за містом є набагато інше місце, ще більше може бути. Трохи лучше, але ж хотілося б найгірше. До недавнього на Гречанах була на садиба. Зараз там вже активно все ремонтують, що мене дуже радує. Так я так, ну скільки навіть не знав. Я більш-менш крізь підлатав. Яка в районі Озерна? Погана дуже дорога. І вже давно ніхто нічого не робить. Можливо, тому що там стройка продовжується, але вже давно, кілька років, і вона нічого не приходить, ніяких покращень. Вулиця Кармелюка, мікрорайон Озерна. Трошки починає трубити, звісно, але стан був в Польщі, був в Австрії, ну, навіть нема що зрівнювати. Ну, хотілося б, щоб краще було, звісно. Ну, я живу в Дубово, стан не дуже. Так по району я не пам'ятаю, що сказати. За виїзд на Вінницьку трасу теж є ужасні часті доріг. Все,